Всім привіт, друзі! Одразу перепрошую за голос, трохи прихворів. Стан не найкращий, тому сьогодні без зайвої води. Пробіжимося по фактах, коротко і по справі, бо ігнорувати цей реліз просто неможливо. Згадайте 2020 рік. Квітень. Розробники із невідомої студії випускають гру Area F2. Це був повний та тотальний клон Rainbow Six Siege. Під час величезної кризи через ковід гра набрала шаленої, популярності. Настільки великої, що ближче до серпня того ж року в неї грало більше 1 мільйона людей. Activision, дивлячись на неймовірний успіх Area F2, починають звинувачувати розробників в абсолютному плагіаті. Почалися суди. В підсумку до кінця 2020 року додіки із Area F2 закривають свої сервери, бо шансів виграти суд проти гіганта не було. Авторські права все-таки порушили в нуль. А вже у квітні 2021 року Activision анонсує офіційний мобільний Rainbow Six Siege. Зареєструватися на тест можна було одразу. І, чесно кажучи, після того, як на мобілках скасували Battlefield Mobile, я вже не вірив у вихід мобільної веселки. Але вона тут. З вас лайк, підписка і починаємо після рекламної паузи. Кейси CS2 по-людськи. Українська платформа створена фанатами CS2. Реальні скіни, не віртуальні призи. Миттєві відкриття кейсів без лагів. Зрозумілий інтерфейс, зайшов і граєш. Чесна система без мутних схем. І не залишить тебе з нічим. Бонуси для моїх підписників: вводь промокод OneGames і отримуй плюс 30% до депозиту при поповненні. $1 безкоштовно при авторизації. Хочеш перевірити платформу без ризику? Посилання залишу в описі. Залітай, відкривай і дивись, що випаде саме тобі. Перше, що зустрічає нас на релізі, це щедрість розробників. Хлопці, це жесть. Донат тут просто космічний. Знаєте, скільки вони хочуть за Battle Pass? 1500 гривень за мобільний пропуск. 1500! Я все розумію, розробка коштує грошей, сервери треба тримати, але 1500 гривень на старті – це вже якийсь сюр. Це дорожче, ніж багато повноцінних ігор у Steam. Таке враження, що вони вирішили відбити всі свої судові витрати на Area F2 за один день і за наш рахунок. Слухай, а вдало ти це вигадав? Я навіть спочатку не втямив. Молодець. Одразу готуйте гаманці або залізні нерви, бо ціни кусаються так, наче це не гра, а елітний автосалон. Щодо картинки, графіка на телефоні досить непогана. Текстури чіткі, ефекти вибухів виглядають гідно. Якісь проблеми з текстурами або тінями, чесно кажучи, я не помітив. Але давайте будемо чесними, графіка тут взагалі не головне. Rainbow Six Siege Mobile ніколи не була про красиві квіточки чи неймовірні пейзажі. Це гра про механіки, про те, як пробиваються стіни, як працює світло і як ти бачиш силует ворога в диму. Звісно, потрібно ось це все аналізувати, потрібно запускати ось ці автомобілі, які з камерами будуть чекати, де знаходяться вороги на мінікартах і так далі. Мобільна версія змогла перенести цей дух оригінальної гри саме в мобільну. І коли ти заходиш на карту, ти одразу розумієш, куди ти потрапив. Так, це не консольний рівень, звісно, але для смартфона цілком окей, як на мене. Головне, що гра йде стабільно, а візуальний стиль не заважає геймплею. Якихось помилок, багів чи лагов, як то кажуть, лагать буде, не помітив. У мене нічого не лагало і стабільні FPS були. Якщо ви прийшли сюди за фотореалізмом, можливо, ви помилилися дверима. Тут ми прийшли працювати тактично. А ось тут у мене виникло велике питання до розробників. В грі немає, локалізації. Ні української, що вже звично, на жаль, ні навіть кацапської. Чому це дивно? Та тому, що у 2021 році гру активно і агресивно рекламували саме на СНД аудиторію. Обіцяли золоті гори, залучали блогерів, робили пререєстрації і ось реліз. А мови нема. Це створює величезний поріг входження. Для тих, хто з англійською на «ви», як я, на жаль, буде дуже важко на старті розібратися в описах здібностей чи налаштуваннях того чи іншого оперативника. Чому за 3 роки розробки не можна було додати хоча б базовий переклад? Для мене загадка. Я ж не прошу там оригінальну локалізацію голосів. Хоча б переклад, хоча б мовлення. Як так? Переходимо до того, від чого у мене максимально бомбануло. Головне меню. Дивіться на це. Наче намагалися зробити мінімалізм, але нахіра було так все ускладнювати. Тут мільйон непотрібних іконок, підменю, вкладок. Воно виглядає перевантаженим. Ти б
Ти хочеш просто натиснути старт, а натомість потрапляєш у лабіринт, де тобі потрібно нажати ще якусь кнопку, вибрати ще якусь кнопку, нажати туди, клацнути ось там, клацнути туди, і ти вже просто запутався в цьому безкінечному круговороті, так би мовити, да, ось цьому кругооберті саме клавіш і кнопок. Ну, чому все так ускладнено? Це не мінімалізм, це просто якийсь вінегрет. Навіщо стільки сміття на головному екрані? Щоб знайти потрібну кнопку, іноді треба витратити хвилину, прожати просто багато різних кнопок. Дизайнери інтерфейсів явно перемудрили. Хотіли зробити стильно і сучасно, а вийшло так, що хочеться закрити гру ще до початку матчу. Але гаразд, перейдемо до того, заради чого ми тут. Геймплей. Він цікавий, хоча, як я вже казав, спочатку буде важко орієнтуватися через відсутність локалізації. Якщо у вас з інглішем норм, ви розберетеся швидше. Тут величезна купа оперативників. У кожного свої унікальні примочки, хтось ставить камери, хтось вибиває двері зарядом, хтось ставить щити. Да, звісно, можливо, ви скажете, що не так уж і багато оперативників, як на мене, для релізу досить непогану цифру також внесли. Могли взагалі дуже мало внести, а вони внесли, досить непогану так кількість оперативників. Вивчати це все з нуля задача буде не з легких. Це не той шутер, де ти просто біжиш і затискаєш кнопку вогню і стріляєш присядом. Кожен раунд це нова задачка. І саме в цьому кайф веселки. Але готуйтеся до того, що перші кілька годин ви будете відчувати себе сліпим кошеням. Важливо розуміти, Rainbow Six Siege Mobile – це не простий шутер по типу CSGO. Тут не вийде просто вилетіти на реакції і роздати хедшоти. Це тактична інтелектуальна гра. Ви повинні знати карту, розуміти, звідки може прилетіти куля через стіну прострілом і як працюють гаджети вашої команди. Потрібно вивчати механіки руйнування. Якщо ви шукаєте гру, де можна розслабити мозок після навчання чи важкої роботи, це точно не про цю гру. Тут треба думати. Саме тому гра точно не для всіх і підійде не всім. Вона для тих, хто любить челендж і стратегічне планування. А для тих, хто любить просто постріляти, сіяти по КС-ки, по типу Call of Duty і так далі. Я думаю, ви без мене це будете розуміти. Підіб'ємо підсумки. Попри дорогий донат і дивний інтерфейс, гра вийшла непоганою. Вона точно краща і стабільніша, ніж та ж Delta Force на релізі. Враховуючи, що COD Mobile вже багатьом набридла своєю одноманітністю оновлень, дати шанс Rainbow Six Siege Mobile точно варто. Це свіжий подих у жанрі мобільних шутерів. Таких ще не виходило. Так важко, так дорого, але це справжній тактичний досвід у вашій кишені. Якщо готові вчитися і терпіти англійську мову, качайте, а я піду далі лікуватися. Дякую, що додивилися до кінця. Ставте лайки, пишіть у коментарях, як вам ціна за Battle Pass, і чи будете грати, а можливо і донатити будете, захочете там. Ось, буде цікаво почитати. Ну і все. З вас лайк, підписка, знову ж таки, і дзвіночок нажміть, щоб не пропускати нові відіки. До зустрічі у наступних відео. Па-па!